За рік війни Путін не спромігся виправити бодай якісь із своїх помилок і лише навчився поводитися з генералами так, як поважні речники у Білому домі роблять хіба що зі своїми шкарпетками. Про що говорять у США за підсумками майже 12 місяців від вторгнення окупантів. Чому ЗСУ варто відійти від стратегії виснажливого захисту населених пунктів, як нині відбувається під Бахмутом, і як наші бійці під Вугледаром зустрічають День Святого Валентина. Дивіться хроніку подій 356-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. День Бабака у російському генштабі. Минув майже рік, але ворог так і не навчився навчатися. І усі ті самі проблеми, з якими план Кремля зіштовхнувся від початку великого нападу, повторюються. Про це говорять у Білому домі, відповідаючи на запитання про роковини 24.02 і особисту роль бункерного карлика у загарбницькій війні. Очевидно, що Путін ухвалює неправильні рішення. Насамперед, він взагалі не мав починати вторгнення. Україна нікому не загрожувала, не кажучи вже про Росію. Він ухвалив нерозумні рішення, як і його військові на полі бою. Вони досі мають ті самі проблеми, що і рік тому. Логістика, забезпечення, координація спільного вогню, робота особового складу, злагодженість підрозділів. Я можу продовжувати це нескінченно. Російські військові все ще намагаються зробити бодай щось, але вони не подолали всі ці проблеми. І це лише підтверджується тим фактом, що Путін і надалі змінює своїх генералів так часто, як я змінюю свої шкарпетки. Ворогу важко просуватися, але й відступати окупанти теж не хочуть. Як повідомляє видання The Washington Post, американські високопосадовці попередили Україну, що вже навесні настане час змінити перебіг війни. І нинішня тактика сталевої оборони Бахмуту, ймовірно, має змінитися на швидкі контрнаступальні дії, без намагання відбити кожне містечко, куди ворог може кинути свої сили. Українські бійці, які тримають оборону під сусіднім Вугледаром, кажуть, що втримують і ці позиції, і наступні на шляху до цілковитої деокупації. В Бахмуті ситуація, так як в мене багато знайомих там, у них як день вони просуваються, день ворог. Немає такого, щоб ворог просунувся, окопався. Наші не дають їм окопуватися в Бахмуті. Глобально противник великого такого просування немає, якщо ми говоримо в загальному. Конкретно про нашу ділянку противник не просунувся взагалі. Лінія оборони як стояла, так і стоїть, так і буде стояти. І ще переміститься з цих позицій в сторону Донецька і до державних кордонів України. Куди ж може переміститися ворог? І Пентагон, і Американський інститут вивчення війни вважають, що ворог не може повноцінно використовувати геть ненавчені натовпи мобілізованих. Тож Росія може і далі кидати на вугледарський напрямок нове гарматне м'ясо і працювати на виснаження ЗСУ. Але відсутність досвіду та необхідної підготовки точно не допоможе агресору в бажанні наступати і загарбати ще більше української землі. Що ж треба Україні? Позиції незмінні, нова зброя і нова техніка. Щоб скоріше ми здобули перемогу, нам потрібна також авіація, ракети. І для того, щоб наші військові не гинули, так як зараз це відбувається. Допрацьовуй, допрацьовуй! Хорошо йде, хорошо, бля! Але ЗСУ не в очікуванні, вони в постійних пошуках БК, кажуть командири. Поки нові західні БТРи та артилерійські системи ще не на полі бою, у ворога летять ракети із саморобних реактивних установок. Буде більше озброєння, буде більше утилізованих ворогів. За минулу добу чомусь замовкли в радіоефірі ще понад 700 окупантів. Також знищено ще 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 спецтехніки та 5 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 2 російських літаки та 4 безпілотники. Війна не припиняється.
припиняється і не бере паузи на вихідні чи свята. Поки в мирному Києві містяни обирають квіти та тістечка в кондитерських, на передовій День Святого Валентина згадують хіба що у повідомленнях коханим. І кажуть, що ще матимуть часу на святкування, але вже не на гарячій Донеччині, а в рідних домівках. День Святого Валентина звичайний день, кому треба було, тому відписав привітання, все, сказав там, все, поїду сьогодні, попрацюю, може, відпрацюю по противнику, в честь свята подарок зроблю, та й все. День як день. Як святкуємо? На позиціях. Жінок привітали. І все, і далі стоїмо в бою на готовності. Празднувати будемо вже, коли переможемо. Олексій Пасак, 5 канал.